А тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Троє людей загинули, за життя п'ятьох борються лікарі. Російські військові розстріляли авто з мирними жителями Херсонщини, які в понеділок намагалися виїхати з окупованої території. Сталося все за кілометр від села Старосілля. Евакуаційним авто звідти до Кривого Рогу прямували дві родини та водій з донькою. Та дорогою із засідки російські окупанти скерували на машину танковий снаряд. Поцілили у бак. Авто розірвало, пасажири просто горіли живцем. Водій, який евакуював людей, та його дочка загинули на місці. Пізніше помер пасажир. Вцілілих доправили до лікарні з тяжкими травмами та опіками. Фактом вдалося поспілкуватися з одним з них. Ми виїхали з Борозенська до Старосілля, щоб вибратися з того пекла, із путінського. 35-річний Дмитро Джапаров разом з молодшим братом, мамою та батьком виїхали з окупації. Лишатися під владою росіян вже було не сила. У село Борозенське, я сам оттудова, забито стоять їх по фермах, по школах, по людях. Там страшно ходить, чеченці ходять. Там люди мертві валяються в видоброді, ворони їдять. Допомогти евакуюватися попросив знайомого волонтера. Той був із донькою, привозив до окупованих сіл харчі та деколи, як вдавалося, вивозив людей. На цей раз взяв родину Дмитра та сусідку із сином і рушив на Кривий Ріг. Та за кілометр від окупованого росіянами села сталося лихо. Ось на цьому куску ось сталося. Вони сиділи за річкою. За річкою. Там вони там укопані сидять, там бліндажі їхні. Дмитро згадує, водій із донькою загинули. Сусідка з мамою горіли в машині. Біля неї лежав поранений батько, брат та сусід. Підняв половину машини, це без криші, без стекол. Шокове состояння. Лівий я вставив під, бо бак був гарячий. А правий я тянув. Таню витягнув, матір витягнув. Поранені дочекалися першої попутної машини. Загиблих лишили на місці. Поранених добрі люди вивезли до позиції українських військових. Уже бійці доправляли херсонців до найближчої лікарні, а згодом до Кривого Рогу. Дмитро виявився найлегшим із постраждалих. Це і опіки, і переломи кісток ліцевого скелету. Закрита черепно-мозкова травма, да, акубара травма. Струс головного мозку. Йому повезло серед всіх тих, хто були травмовані. Да, він серед цих людей отримав травми середньої тяжкості. У цій же лікарні в інших відділеннях змінно-вибуховими травмами та опіками перебувають батько Дмитра та сусідка, яку він врятував. А матір та брата перевезли до спеціалізованої лікарні. У них опіки майже половини тіла. Доброго дня. Добрий день. Мати жива? Мати жива. Як твоє почуття? Хорошо, благодаря вам. Через це до чоловіка вже двічі навідувався психолог. Та Дмитро скаржиться лише на поганий слух. І певнить, як тільки одужає і відновить згорілі документи, піде на фронт помститися окупантам. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти ICTV, єдині новини.